Дивіться сьогодні у програмі. Ревізор знову у Чернігові. Найпікантніша перевірка нового сезону. Клади камеру, скидай, Сережа, не знімай. Ой, як тут страшно, як говерла. Прем'єра в ревізорі. Вперше – ревізія за зачиненими дверима. У закладі сенатор – дерев'яні меблі. Знаєте, такий от добротний мужчина буде почуватися зручно на цьому стільці. Чи врятує свою репутацію готель, який безцеремонно відмовив ревізору в минулому сезоні? Ну нормально, дивіться, облились. Вперше – детективний експеримент ревізора. Ось тут гроші. Я хочу розрахуватися копійками. Вдруге за другий сезон. Нова шокуюча та скандальна ревізія. Цього разу з кривавими наслідками. Шона. Хлопці, відійдіть від скла! Ревізор у Великій Британії. Приголомшливе викриття найпопулярнішого лондонського фастфуду. Ви уявляєте, що він тільки що сказав? От дуралей. Бар'ят. Нащо він це сказав ревізору? Мої найдорожчі друзі і вам, вороги, добрий день. Так, ви бачили це місто у ревізорі в минулому сезоні. Не каркай, ворона! Ревізор знову у Чернігові. Ми повернулися, щоб підтвердити срібло і роздати золото. Ходімо зі мною на ревізію. На ревізорському Олімпі цей заклад отримав срібло, а тепер є шанс на золото. Велюру у Чернігові. Повторна ревізія. Ходімо. Хоп! Рідна, хороша. 2011 році. Велюро – єдиний заклад Чернігова, який минулого сезону отримав відзнаку ревізора. Але не все було ідеально. Олю збентежила надто тісна кухня. Боже, вам тут є чим дихати є. Друзі, мені здається, що вам тут тіснувато. І запилючений предмет інтер'єру. Труба вже така. Труба чиста. Але на кухні панували чистота і порядок. Десерти зверху, соуси, все підписано. Холодні закуски, салатики. Все на окремих поличках. В туалеті було охайно. А в туалеті я знайшла скрипку. Олег, скрипка тут в туалеті, бачите? А в залі під столами несподівано приємно. Програму «Ревізор» дивляться, і від жуйок тепер залишаються лише сліди. А ще Велюро підкорив незвичністю страв. Жульєн в своїстому тісті, така оригінальна подача. Відзнака була заслуженою. Звісно, «Ревізор» рекомендує. Та що ревізор знайде у Велюрові за рік? Добрий день, а ви? Добрий день, ви новий адміністратор? Я нова керуюча. Не Оля звати вас? Мене Надія. Надюша, у мене є оце золото минулого року. Дуже гарно. Отримав срібно. Хочу, щоб і золото стало вашим. На вході є срібна таблиця. Мені потрібно, аби ви її зараз зняли, принесли мені такі правила. У разі, якщо заклад не проходить ревізію, ми забираємо у вас срібло і золото не дістається. Якщо у вас все добре, у вас і срібло, і золото. Несіть срібло. Все, несу. Ви будете сьогодні зі мною, так, Ір? Так. На вашому сайті прочитала, що Велюров пишається своєю картою вин. Так, ми пишаємося своєю винною картою. Добре, якщо ви пишаєтеся вашими винами, я буду з вами дуже відверта. Це заклад, який вразив ревізора, але заклади, які от мали це срібло минулого разу, вони під особливо прискіпливим поглядом мене і команди. Ви впевнені в тому, що ви добре знаєтеся на винах, які тут є у вас, як їх подавати, що кому пропонувати? Ну, взагалі-то, мабуть, так. Вже не впевнені? Вже не впевнена. Чого? Ну, я знаю, що ви можете дуже прискіпливо до нас віднестися, тому я вже трішечки засумнівалася. Мені потрібна склянка червоного вина на ваш смак, склянка білого вина. Розі, рожеве вино. Так. Є у вас якесь ігристе вино? Просека є. Або Лакрима Бакус Брют. Минулого разу я їла ваше меню
суші? Для мене важливо, щоб суші були охайні, щоб треба було, як у стоматолога, роззявляти рота. Бачите, я ще з вами можу розмовляти. Цього разу давайте замовимо крем-суп із шампіньйонів. Добре. Минулого разу, пам'ятаєте, як ми з вами дивувались? Які різновиди, які різнобі кухні. І японська, і європейська. Меню велюров кокетливе, з бантиком. У вас буде дівчинка. Цього разу ми маємо меню ось в такому вигляді. Лаконічні три сторінки. Панакота у цьому закладі коштує 35 гривень. Каре ягньонка з душистими травами – 225 гривень. Стейки з телятини – 125 гривень. Суп, який я замовила – 29 гривень. Скромно, але має бути смачно. Поки я чекаю на замовлення. Кухня чекає на перевірку. Ти що, звиклим маршрутом, протоптаною стежкою йдемо ось туди, за фіранку. Заходьте. Дівчатка, добрий вечір. Добрий вечір. Хлопчики, хто тут з вас головний? Я. Ви будете головний? Так, Василь. Василь, так. Але я вас минулого року не бачила. Ні, був Сергій. А вам би хотілося таку велику кухню, правда? Так, щоб... асистент! І асистент біжить через цю кухню, аж паде. Ми з вами майже чоловік і жінка. Отак люди подивляться, думають, що на такого Василя пристає? Ні. Знаєте чого? Чого? Тут дуже тісно? Ну да. Вам тут нічого нормально? Нормально, привикли вже. Так, Василь, як справи? Нормально. І що найбільше замовляють в Чернігові? Що найбільше замовляють? М'ясо. Справді, маємо перевірити. У вас є свіже м'ясо? Так. Да. Покажіть. Я ж тепер з ревізором борюся за свіжі продукти. Свіжа риба, свіже м'ясо. О, свіже. А це грудка пекінської качечки. У вас є качка, у вас є телятина, а у вас є заморожене м'ясо. А де ваша морозильна камера? От вона. А ну подивимось. Продуктів небагато, тому що ми кожен день заказуємо, щоб було свіже. Тобто у нас тут морепродукти, це нормально. Творог. Сир. Вибачте, а нащо творог морозити? Самі не знаєте. Закупщик нам много. Кого ви потім хочете це нагодувати, цей творог? З собачками йдемо. У нас тьотя є, котра в собачці забере. Боже, як гарно викрутились. Я зразу так, хопа. Вибачте, бо а раптом собачка виявитися. Кажете, ця жінка так схожа на пса. Їй подамо цей творог, я викинула. Тут у вас, о, пічка. Тут так душно. І брудно. О, а витяжку ніхто не пробував мити? Здається, ніхто. Так якось замурзано. А ви часто мийте витяжку? Ну, раз в місяць. А не замало? Так би не замало, в решетки його. А це олія? Нумо, здивуйте. Як часто олію змінюєте? 3-4 дня. Ви кожного дня на ній щось смажите? Ну ні, так по-разному. Ну, мало заказу, у нас мало людей. Не через олію часом. Дякую вам, я йду тоді до залу. Отже, в велюрові залишився інтер'єр, як і минулого року. Вікна є, вони застелені всякими декораціями. А ось столик, де я сиділа. Ставимо ложечки з клубничним соусом. Дуже дякую. Так 5 штук, як на картинці. Величезні дивани. Оце для тих, хто себе поважає. Ну, ви можете собі уявити, щоб королева Єлизавета сиділа на табуретці? Ні. Сідайте і пишайтеся собою. Ну що, туалет, ходіть, руки мити. Отже, у нас тут кімната, де миють руки. О, хризантеми, жовті, гарні хризантеми. Є мило, є у нас водичка, о, рукомийник красивий. В туалеті чисто, порядно, білий туалетний папір, безподобний аромат. Все добре. Доки Оля роздивлялася інтер'єр, принесли замовлення. Угу. Дякую вам. Отже, мені принесли вина, ось мій суп із шампіньйонів. Це ресторан.
Мені дуже бракує серветки на моє ошатне плаття. У мене є оці паперові трикутнички, вони можна носика втерти, якщо є потреба. А от чим прикрити у ресторані велюров коліна, я не розумію. А скажіть, а чого у вас ж є ця серветка? Чого ви зразу мені не принесли? Вибачте, ми так розхвилювалися. Як розхвилювалися? А оце дівчата, у вас є серветки на колінах? Вибачте, що я вас турбую. А у дівчат теж нема серветок. А що дівчатам не дали серветки на коліна? Це ресторан чи кафе? Ресторан. Ну, це дівчатка, ну це необхідність. Я, звичайно, відпрошую. Ми виправимося, так? Ми виправимося. Даю слово, Оль, я даю слово вам, що ми нашиємо багато гарних серветок, довгих, і ми будемо виносити всім нашим гостям на ніжки. Хвилювання керуючої зрозуміло, адже велюров все більше вражає ревізора. Поки що неприємно. А хліб отам чого стоїть? А чого ви його не несете? Теж розхвилювати? Спочатку треба принести хліб. Суп я б дуже хотіла скуштувати, але я бачила кухню, в мене є певні претензії, тому одразу перейду до ось цього вина. Пити їх я не буду. Ну, я ж на роботі. Але, друзі, у ресторанах дуже важливо, аби вино, яке ви любите, вам подали у правильній склянці при правильній температурі. Перед вами ігристе вино, рожевеньке вино, білюсіньке та червоне. Отже, почнемо з ігристого вина. Це брют. Його подали в правильній склянці. І мені важливо, аби температура цього дрінку була 7 градусів. Новий пристрій. Це градусник для рідини, а це бармен. Оля покликала його, аби разом провести температурний тест для поданих напоїв. Градус. Скільки? 15,7. 15,7. Температура ігристого вина має бути 7 градусів. Занадто тепло, 15,7. Отже, шампанський тест не прийшов. Чи пройде рожеве вино? У вас є такі градусники? Да, на кухні. Просіть, будь ласка. Заради об'єктивності, температуру вин перевіримо градусником бармена. Отже, 7,7 – температура рожевого вина, а має бути 10-12. У нас зараз біле вино. Біле вино має бути з температурою 14-16 градусів. А в бокалі ревізора? 10,8. Знову фіаско. Біле вино ви занадто перехолодили. І подача вина, склянка має бути не така переплюснута до середини, а вона має бути пряма. Далі. У нас іде червоне насичене вино. Його температура має бути скільки? 16-18. Правильно. Теорію у вас все добре, пан бармен. Давайте поміряємо на практиці. 18,1. Тобто червоне вино переможе сьогоднішнього вечора. Ура! І в правильній склянці. Ми так раді, що всі плескають. Керуюча знову кидається на амбразуру. Не запізно. Я хочу сказати, у нас є відро з льодом, яке ми подаємо для того, щоб температура шампанського відповідала його правильній температурі. Так, на жаль, у нас один холодильник винний, в якому ми тримаємо шампанське, а також білі вина. Ви правильно сказали, холодильник винний. Так. Винний в тому, що всі вина у вас однієї температури. Шампанське ви принесли мені відерко, пляшка шампанським, вона от тут стояла у пані офіціантки в руках. Ви, я думала, коли ви нарешті її занурите у відро, адже ви не встигнете мені охолодити до столу. Я знала, що так буде. Я зрозуміла, наша так. Я дуже прошу вас принести мені рахунок. Добре. Дякую вам. Ну що, поговоримо. Враження мої наступні. Екстер'єр. Велюров знаходиться на проспекті Миру, 17. Адреса не змінилася. Інтер'єр. Затишна скринька. Вона теж незмінна. Коштовності, які були, такі залишились. Ті ж меблі. Дуже подобаються мені ваші стільці. Вони увиразнюють статус людини, яка сидить. Живі квіти, білі троянди та хризантеми. За це вам особливо дуже дякую. Двері на кухню їх немає.
Тому, коли у вас багато відвідувачів, аромати мандрують крізь ті штори, зазирають до залу, сідають людям на голову, на французькі парфуми. І ти приходиш, як забігалівки. Чому я це знаю? Тому що чистота, ваша витяжка, вона відверто брудна, вона в потьоках, вона не втримує запах, і запах їжі у велюрові відчутний. В ресторані не може цього бути, просто не може взагалі. Коли я запиталася, як часто ви миєте витяжку, Вася мені відверто сказав: раз на місяць. Мені ж зойкнуло серце, правда. Досвід ревізора, а це і закордонні ревізії, українські, показують, що люди, які люблять свій ресторан, вони драють і стіни, і витяжку щодня. До речі, ваша підлога дуже брудна. Дуже. Ваші плитки замурзані. І ваші стіни теж у потьоках. Ми боремося за свіжі продукти. Я знайшла у вас свіже м'ясо, але от скажіть, будь ласка, тут страви з м'яса, 7 позицій. Так, я бачила качку, але де все решта? Де свинина? Свинина є. Ви мені її не показали. Ви мені показали тільки, що телятину показали. А де свинина? Свинина. А де свинина? Немає зараз. Зараз немає. Зараз немає? Тобто у вас взагалі шматочок м'яска свіжого, сир морожений. Боже мій, ну як можна творог морозити? Навіть якщо ви сказали, що це для пса. А чому ви псячі страви зберігаєте в холодильнику? Що це за мода така? Ціни. Мій рахунок. За вина та крем-суп я заплатила 444 гривні. У вас хороша карта вин. Це правда. Хтось з любов'ю її підібрав. Але подавати ви не вмієте. Це особливість цього закладу, адже в ресторані не тямлять, як подавати вина. Тільки єдине червоне вино було правильної температури. Обслуговування. З посмішкою зустріли. Це дійсно. У вас взагалі в Чернігові я таких посмішок я ніде не бачила, вам правду кажу. І ваші посмішки дуже щирі. Єдине, що мені не сподобалось, серветок бракувало. Тобто до мене тут віднеслись, як ніби я відвідувачка кав'ярні. Хліб подали після супу, хоча мали спочатку дати хлібчик, потім суп. Як ви можете прокоментувати? От що сталося з велюровим за рік? Велюров той самий. Є, на жаль, деякі мінуси так. Я згодна. І мінус, наприклад, ви знаєте, як часто вас змінюють олію? Вибачте. Я поясню чому. Тому що у нас страв у фритюрі практично ніяких немає. А витяжки? Витяжку ми миємо, і ми миємо дуже часто. Як? Але раз на місяць це не часто? Раз на місяць, але частіше кожні 4 дні, коли зміна закінчується, пароконвектомат, наші витяжки, це все вимивається. Mm-mm. Вони в таких потьоках. Зараз дивляться нас ресторатори, люди, які всьому тямлять, ваші колеги, вони розуміють, що це дійсно раз. Дуже брудна була. Вона брудна, вона дуже, хоча кухня манюсінька, з нею треба впоратись. Я зараз дуже вас засмучу, але дійсно, минув рік, і ви змінилися. І ці зміни вам не на користь. Очікування були дуже високими до вас, тому що у вас було срібло. Але зараз ви залишаєтеся без нічого. Срібло і золото – це залишилася ваша мрія. Ревізор не рекомендує велюров у Чернігові, Україні. Ви не справилися. Ми прийдемо наступного року і подивимося, чи вас... Я вам клянуся, я вам даю слово. Я вас дуже прошу. Ми вимоємо цю витяжку, чесно. У вас багато, це не ресторан. Я прийшла в кафе таке аматорське, але не заклад, на якому може висити наша відзнака. Не може бути нашої відзнаки. Я вам бажаю успіху. Дуже дякую. Дякую вам. До наступного року. Дивіться далі. Просто зараз. Найпікантніша перевірка нового сезону. Клади камеру, скидай, Сережа, не знімай. Ой, як тут страшно, як говерла. Вдруге за другий сезон. Нова шокуюча та скандальна ревізія. Цього разу з кривавими наслідками. Шо? Хлопці, відійдіть від скла! Ревізор у Великій Британії. Приголомшливе викриття найпопулярнішого лондонського фастфуду. Ви уявляєте, що він тільки що сказав? От дуралей. Бар'ят. Нащо він це сказав ревізору? Друзі мої, за моєю спиною парк-готель Чернігів. Минулого року, коли я з командою були у місті, цього готелю ще не було. Мушу показати вам новинку. Ходімо на ревізію.
Добрий день. Ви швейцар? Так, звичайно. Діма, Дмитрий. Добрий день, програма «Ревізор». Як ваші справи, Таня? Добре. Минулого року було срібло, але не було у вас. Цього року у вас є можливість отримати золото. Ви погоджуєтесь, тому що у вас немає вибору. Ви погоджуєтесь? Ну, звичайно, погоджуюсь. Давайте ціни, показуйте. 590 гривень коштує стандартний номер із комфортним розміщенням однієї людини. Є класичний стандарт за 700 гривень. Якщо у вас вдвох приїхали відпочивати, то тоді маєте 770 гривень. І найдорожчий на 2040 гривень, на одну людину 970 гривень. В принципі, цей номер я у вас замовила. Хто ваші посетителі? Чаще всего ми бізнес-отель, поэтому люди приїхали. Do they annoy you sometimes or not? No. They are very friendly always. So we have only good guests. Куртамен ал штаро фуро? Unfortunately, I don't know. Я цю мову не знаю, бо я тільки що вигадала. Тож, видихайте. Ну що, давайте тоді мені... Так, будь ласка, візьміть номер 504. Я хочу зразу зробити певне замовлення і йти на ревізію. Ку-ку! Добрий день! Юра! Будь ласка, замовлення. У номер 504. Будь ласка, принесіть мені кетчуп, гірчиця, мед, а також кава чорна-причорна. І малиновий джем. У вас тут все чи це з вас? Вибачте, я зазирну. Тому що це бар, але люди у готелі люблять собі деколи хильнути. Чисто, Юрочка. І у вас комірці, отут рукавчики чистенькі. Долю. Якби я могла вам сказати, що він вас сьогодні чекає. Ну, на жаль, не знаю, Юра. Пішла з'ясовувати. Ходіть. 5. І що? І не їдемо. Вибачте, мужчини, а є тут швейцар або хтось? У нас з ліфтом проблема. Так, я тут. Ой. Ого, швидка швейцарська допомога. Діма, що в нас відбувається? Я не можу потрапити. Є система безпеки. У вас є у конверті два ключики. Один від ліфта, другий від номера. Треба лише прикласти. Ви як Кашпіровський. Так. Прикласти, і вам буде добре. Ну, не зовсім добре. І вибрати номер поверху. І ми поїхали. А чому мені це ви тут в ліфті розповідаєте? Взагалі, дівчата просто-напросто, ну, інколи забулися. Ваш поверх. Дякую, Діма. Все, дякую, Дім. До побачення. Так. Отже, кімната. Тут можна танцювати вальс. Бачите? Дуже багато місця. Можна пересуватися, танцювати, ходити, влаштовувати вечірки. Хто це? Добрий день. Заходьте, будь ласка. Оля замовила соуси і чашку кави неспроста. Ой, Сашка, ти що, впав? Здається, і наш оператор це відчув. Сережа впевнено стоїть на ногах. Ти що, вагаєшся? Дякую. Зараз ми продовжимо нашу ревізію, але спочатку я хочу перевірити, наскільки у готелі «Парк Готель Чернігів» можуть впоратися із плямами. Сашенька? Як відчував? Сашка, просто щось попрошу. Я хочу перевірити, як тут перуть, наскільки швидко. Ти тільки не переживай тільки, Саш. Опа, сердечко. Серце малинове. Серце кетчупове. Серце гірчичне. Серце медове. Ой, вибач, Сашка. Чекай, ти прилипнеш. От медом завжди проблеми. Серце кавове. Вибач, ну гаряче, я так десь тут. Так, раз. Хоп, хоп. Таке маленьке сердечко. Клади камеру, скидай. Сашка, йди до дзеркала. Сережа, не знімай. Кокетка. Ну, не знімайте. Ну, це ж приват, це ж Саша. Сережко, бачиш? Ой, Сашка, який ти величезний. Господи. Та ти що, здурів? Ой, на тобі чисту футболочку. Вдягайся. Давай ту, а мені давай цю. Бо ж тебе навіть не заслониш. Ой, як ти страшно так говерла. Танечка, добрий день. Це номер... Ну, ви знаєте, це ревізор. У нас Сашенька зальопався всякими соусами. Хочу попрати швидко футболку, чи можливо це? Дякую вам. Зазвичай, якщо ви маєте справу із пранням, відкривайте шафу в коридорі. Тут переважно є ось такий пакет для брудної білизни. Далі, у нас є
Ось такий чек. У нас що? Футболка. Є у нас таке? Коштує 15 гривень. Якщо експрес прання, тоді додається 50% від вартості, тобто 7,50. Добрий день. Добрий день. У вас прання треба? Так. Заходьте. Скільки часу займає? Займає вам терміново треба? Терміново, притерміново. Така річ займає не більше, ніж 15 хвилин. Ой, будь ласка, добре. Дякую, Катюш. До побачення. Катя, побігла. Побігла, швидко. Саш, тобі є годинник? 20 минут второго. 20 по першій. Сорочка принесуть за 15 хвилин, отже, о першій 35. Чекаємо, тим часом продовжимо ревізію. Меблі чисті на вигляд, не зношені, але й готель не старий. Богу дякую, ти не була і не буду у бюро ритуальних послуг, але ось ця темря. От подивіться, як темно від цього простирадла. Воно жахливе, воно страшне, як ніби зіпсований шоколад на вигляд. Ти зараз заберу, я впевнена, що стане набагато світліше. Хоп! Дивіться, зразу захотілося дихати і жити, правда? Біла постіль, подушки не з пір'я. Вони білі та без плям. На матрасник. Є! А плями? Теж є. О, є плями. Не на матраснику з іншого боку. Ну навіщо нам тут це плям? Є світло, розетки. Отже, досить простору. Ви часто звинувачуєте мене в тому, що я не об'єктивна, я і моя команда. Ми вам показуємо інтер'єр, а ви нам кажете, боже, такий красивий ресторан, такий красивий готель. А Фреймут каже, що не надто ідеальний в стилі. Та тому що камера не передає штучність. Тому ось що я придумала. Зараз я попрошу когось із працівників готелю розказати, з чого цей готель зроблений. Адже дуже хочеться жити у готелі із натуральних матеріалів, де дерево, ситець. Правда ж хочеться? Мармур. Тут... Ой, як воно стукає! Все штучне. А можна попросити швейцара Діму у мій номер? Хочу з ним поговорити. Дякую. А як у ванній кімнаті? Походіть. У люксах зобов'язані пропонувати ванну і душ. Тому тут є ванна із такими дверцятами, турнікетами, душ, який правильно, що він налаштований не на душ, а на кран, тому я зараз не обхльопана водичкою. Плісняви і грибка я не бачу. Туалет продезінфікований, працюючий білий туалетний папір. Має бути по 3 рушники на людину. Мені дали номер на 2. 1, 2, 3, 4. 2 рушників бракує. А, ні, я перепрошую. Ось вони для ніг. Тобто з рушниками готель справився. Боже, яка любов. Як вони обіймають один одного. Дві люблячі людини. Він і вона. Або він і він. Звідки я знаю, які у вас почуття. Рукомийник один. Дуже чистий, вода працює гарно. Отакий фен лякаючий. Тому що я не розумію, як можна красиві коси висушити таким феном. Він фен-пилисос. Але преміум класу. Він такий модний. Градуси можна контролювати. Красиво. Дуже модний фен. Все. Заходь, Дім. Добрий день, Дімочка. Так. Я до вас з кімханням. Ви любите цей готель? Так, звичайно. Як кого? Як рідну людину? Як рідну мати. Як рідну мати. Тобто ви знаєте про цей готель багато? Ну, звичайно. Ходіть, заходьте. Я вас хочу дещо запитати. Скажіть, це що? Це піноблоки. Це не цегла? Ні. Давайте сюди зайдемо якось. А скажіть, ось це. Це гіпс? Так. Пенопластовий. А, ні-ні-ні, це не гіпс. А що це? Пенопласт. Вас не дратує тут звуки пенопласт? Ну, я думаю, що ніхто з постоявців цього не робить. А я роблю. Все покриття. Можна би вашу голову використати? На хвильку, будь ласка, вибачте. О, бачите, Дім? А мене завжди таке. Звісно, ви ж тут працюєте. Тому що це натуральна тканина. Не натуральна заміна. Такі ж самі штори, дивіться. Опа, електризується, бачите?
Ще вас хочу дещо спитати. Хочу. Заходіть. Дерево? Ні, пластик. Пластик. А це? Дерево? Хіба? Ні. Хіба це дерево? Шпановане. Це? ДСП? ДСП. Ну, але ж дерево. Але ж шпановане. Діма. Мармур? Ну, мабуть, не мармур. А що? Ну, керамічна плітка. Ясно. Ну, але дуже схоже на мармур. Звичайно. Беріть склянку. Так. Давайте, на щастя, на долю. Ну, давайте. Скло? Ні, звичайно. А що? Це пластик. А чому? А, ну, мабуть, тому що він, як... Між б'ється. Якщо дуже маленькі діти, то якщо вони будуть користуватися цим, то вони можуть, допустим, поранитися. Це аргумент. Теж штучний. Дімочка, дякую за те, що мені розказала, як справжній чоловік, всю правду. Бо на вигляд все виглядає мармур, кришталь, дерево. І мій глядач, він дивиться, думає, боже, який готель, що та Фреймут хоче. А в мене часто, знаєте, теж волосся дибом стає. І не від того, що я перелякана, а від того, що сантетика навколо. Добре, дімочка, тоді дякую вам. Будь ласка. Все, ідіть. До побачення. 1:35 мали би вже принести прання і прасування, але чомусь не несуть. Тому я пропоную йти вниз, чекати прання там, одразу й поговоримо. Друзі, а можна з вами поговорити, так? Є, хто у вас є тут? Всі ходіть сюди, може і покоївка. До речі, де моя футболка є? Так, звичайно. Ось ваша футболка. Кличте всіх. Дзвоніть в дзвони. Ну що, друзі, я провела ревізію у готелі «Парк Готель» Чернігів. І в мене різні враження. Екстер'єр. Готель має дуже вигідне розташування, ви в парку. І поруч з вами інші готелі. Вони старші, вони зношені, на їхньому фоні ви як новинка вигідно виділяєтеся. Обслуговування. Я прийшла, Таня зі мною спілкувалася різними мовами. Українською, російською, англійською. Рум-сервіс. Юра швидко прийняв замовлення. Ціни. Номер, в якому жила я, 970 гривень за одну особу. Попрати, попрасувати, вилисти плями – 45 гривень. Особливість готелю «Парк Готель» – це Діма. Діма, от дивіться, от навіть як людина одягнута, він пишається кожним моментом перебуття в цьому готелі. Він сказав, що любить цей готель як рідну маму. Я думаю, що зараз мама не дуже рада, що її люблять як готель, але принаймні Дімка щирий. Я часто маю такий конфлікт із глядачем, бо я показую красивий інтер'єр, але насправді він декоративний, наче з пап'є-маше, ніби декорації у театрі. Це стосується готелю «Парк Готель Чернігів». На вигляд все красиво. Але коли доторкнутися, обійняти, то мармур виявляється звичайною керамічною плиткою, а дерево – замінювачем, ДСП. Нещодавно я була в Відні. І ми зробили ревізію у п'ятизірковому готелі. Ціна найдешевшого номеру – там 400 євро. У вас найдешевший номер коштує ледь 60 євро. Тому, друзі, якщо ви селитеся тут, ви знаєте, на що ви йдете, і ви готові до того, що ціна виправдовує скромність інтер'єру. Але є речі, які дуже серйозні. Спочатку я огляну цей пакет. Різні плями, які попросили вивезти. Ви пригадуєте, тут було багато всього. Я зараз як в рекламі прального порошку. Плям немає. Дійсно, плям немає, і з таким Сашенькою в такій футболці не соромно буде виходити на люди. Дякую, дівчатка, ви дуже гарно справилися з цим завданням. Скажіть, будь ласка, я не знайшла у прайсі такої послуги, як виведення плям на матрасниках. У нас нету, як би, таких... Скільки це може коштувати? Це може коштувати їм конкретно... То чого я буду говорити? Давайте я вам покажу. Дівчата, можна, будь ласка? Діма, допоможіть мені. Тут. Ось вона. Скільки буде коштувати ця пляма? Ну, гривень
50 максимум. Якраз тут 100 гривень, 45 за прання і 50. Я вам залишаю ось цей на матрасник. Візьміть, будь ласка. І ось ці гроші. І нехай вам буде соромно, що я побачила цю пляму, і я оплачую її виведення. Ви повинні самі були це зробити. Я хочу, аби в вашому готелі не було цих плям, тому що це пляма на вашій репутації. Ви молодий готель. Ви готель, який минулого року вас не було. І ревізор був в минулому сезоні. Повернувся цьогоріч, і можу вам впевнено сказати, що на тлі інших готелів у місті Чернігів, яке є туристичне місто, куди приїжджають багато туристів, ви вигідно виділяєтеся. Я дуже хочу, щоб мені за вас не було соромно. Тому я бажаю вам розвитку, я бажаю вам процвітання, бережіть один одного, тому що ви хороші. Я хочу сказати, що ревізор рекомендує готель «Парк Готель Чернігів» всій Україні. Вітаю, Діка! Я вас вітаю і вас вітаю. Дякую. Вам дорогі такі, дякую. Дивіться далі. Просто зараз. Прем'єра в ревізорі. Перше. Ревізія за зачиненими дверима. У закладі «Сенатор» дерев'яні меблі. Та навіть такий от добротний мужчина буде почуватися зручно на цьому стільці. Вдруге за другий сезон. Нова шокуюча та скандальна ревізія. Цього разу з кривавими наслідками. Шо? Хлопці, відійдіть від скла! Ревізор у Великій Британії. Приголомшливе викриття найпопулярнішого лондонського фастфуду. Ви уявляєте, що він тільки що сказав? От дуралей. Бар'ят. Нащо він це сказав ревізору? У Чернігові є ресторан «Сенатор». Його позиціонують як найдорожчий у місті. Ходімо перевіримо, чи так воно. Нічого собі. Серйозна охорона. Мабуть, є що боронити. Камера ваша останеться здесь. Чи приховувати? Це в нас тепер такий прийом в Чернігові, так? Ні. А дозвольте, я дію згідно закону? Так, звичайно. Поки ви без камер. Ні, мої колеги зайдуть. Я вечерю з хлопчиками. Так, будь ласка. Ви вечеряєте, камера виключається. І якщо ми всіх будемо пускати наші заклади з камерами, у мене тут протопчет. Хлопчики, стійте тут, добре? Ревізія починається. Отже, сенатор. Угу. Можна меню, будь ласка? Звісно. Дякую. Добрий вечір. Можна, будь ласка, меню? Ну, якщо гора не йде до Мухаммеда, Мухаммед прийде до гори. Тримайте, будь ласка, мені важко. Дякую. В ресторані «Сенатор» ми маємо «Цезар» 50 гривень 30 копійок. І у нас є крем-суп шампіньйонів 32 гривні 70 копійок – це новинки. Шашлик із сома – 33 гривні 70 копійок. А капуста тушена, добра в піст – 14 гривень 80 копійок. Дякую. Меню дуже важке, дерев'яне, як хороші, добротні меблі із панського дому. Дякую. Так, інтер'єр. Ви не бачите, я вам розкажу. У нас заклад «Сенатор», але він дуже дивний. У нас є ковбойські елементи. Ось цей капелюх на дверях ковбойський. Також дуже багато дерева. Світло-тьмяне, відвідувачів багато. У закладі «Сенатор» дерев'яні меблі. Такі зручні. Але довго не просидиш, тому що це не диван, розумієте? Ну, вони досить тверді. Хоча, в принципі, непогано. Хочете сісти? Навіть такий от добротний мужчина, такий поважний пан, схожий на Котигорошка, буде почуватися зручно на цьому стільці, тому що він не провалиться під його масою. Прем'єра в ревізорі. Ревізія за зачиненими дверима. Добрий вечір. Добрий вечір. Вибачте, а можна я вас позичу одну страву? Добрий вечір. Я рада вас бачити. Я думала, що ви можете бути. От я й прийшла. Так чисто, навірно, ви сьогодні... Можна я вас візьму якусь страву, позичу, покажу? Можна. Дуже смачно. Що це таке? Скільки в нас коштує? Сковорідка. 67 гривень. Дякую, зараз вам принесу. Отже, потримайте, будь ласка. У відвідувача на столі я знайшла м'ясна сковорідка. 67 гривень. Видно, що смачна, бо половину з'їли. Класно пахне. Будьте тут. Все, дякую. Я показала всій Україні вашу м'ясну тарілку. Дуже дякую. Дякую за те, що показали. Заклад переповнений. Дуже багато відвідувачів. Одягайся. Так, одягайся. Я і ми, дівчата, одягаємося. Багато у вас тут працівників. Звичайно.
А це ваша кухня? Так. Я хочу показати вашу кухню всій Україні. Ні, дію треба. На дякую. Правах. Викликайте міліцію. Добре. Чого? Добре. Ні, дякую. А, ви вже закрили її? Так, звичайно. Зрозуміло. Отже, на кухню, вибачте, пробачте, не пускають. А чого? Ну, кухня – це… Чесно, ну як, це серце. А у вас хворе? Ні, абсолютно ні. Ну, просто нічого не потрібно. Бармен, а можна мені, будь ласка, зробити гарячого червоного вина? Дякую. Ну що, сяду за столик? Здравствуйте. Давайте мені уху. Уха з сьомги, сома і креветками. Угу. І рахунок одразу. І за вино, і за цю уху. Поки чекаю на замовлення, подивлюсь, де тут миють руки. Туалет. Якщо ви на підпитку, в туалет йти важко. Бо ось такі довгі сходи. І тут дуже холодно. Над головою, бачите що? Трупи. Скелети коров'ячі. Але чисто. Ми, дівчата, можемо разом йти в туалет. О, корова. Така лиса. Дуже схожа на секьюріті. Людський хвіст. Справжній. Ух, комусь би такий шиньйончик. Як у шкільному туалеті. Дуже погано. Запах негативний. Мила немає. Руки у сенаторі найкращого ресторані міста не помити. Нема мила? Нема. Що є, дочка? Мені принесли уху. Уха подається або не подається, можливо, тільки для ревізора так принесли. Із пиріжками. Тут теж риба. Їсти я не буду, бо кухню не бачила. Отже, мій глінтвейн і уха з сома та сьомги 70 гривень 50 копійок. Чи він не залишив? Ні копійки. Можна, будь ласка, здачу? Ну що, поговоримо? Ну, відбулася ревізія у закладі «Сенатор» у Чернігові, і я готова з висновками. Отже, екстер'єр. Заклад знаходиться на Красній площі. І тут, наче до мавзолею, є почесна варта із двох хостес у камуфляжі. Заклад сіяний з синіми лампами, тому здалеку схожий на китайську цяцьку. Інтер'єр. Я показувала вам інтер'єр, він дерев'яний. Ціни. Мій рахунок – 70 гривень 50 копійок. Це уха, а також глінтвейн. А пательня із м'ясними стравами, яку я знайшла на столі відвідувачів, коштує 67 гривень. Чистота. Кухню мені не показали, напевно, є на це причина. В залі чисто, моя рукавичка залишилася чиста. Але в туалеті сморід і немає мила. Носіть з собою. Особливість закладу «Сенатор» в тому, що це пафосний ресторан, але на відміну від пафосного ресторану, тут мені довелося скористатися послугою take-away, послугою на виніс. Обслуговування. Ну, дуже дивне. На вході мене зустріли хостеси у камуфляжі, пані або адміністратор, або директор, ну хтось дуже поважний, але вона не представилася, відверто висловила свою несимпатію до програми «Ревізор», зрештою, до журналістів. Яким би гарячим не був цей суп, але ці пиріжки, вони нагріті в мікрохвильовці. «Сенатор» – це не зовсім ресторан, адже ресторан – це місце, в яке хочеться повертатися. Це місце, яке славиться найбільшим сервісом. Я показала вам, але могла б показати більше. І враховуючи більше непобаченого, ніж побаченого, рекомендувати ресторан «Сенатор» у Чернігові «Ревізор» не може. Дивіться далі. Просто зараз. Чи врятує свою репутацію готель, який безцеремонно відмовив ревізору в минулому сезоні? Ну нормально, дивіться, облились. Вдруге за другий сезон. Нова шокуюча та скандальна ревізія. Цього разу з кривавими наслідками. Шо? Хлопці, відійдіть зі скла! «Ревізор» у Великій Британії. Приголомшливе викриття найпопулярнішого лондонського фастфуду. Ви уявляєте, що він тільки що сказав? От дуралей. Вар'ят. Нащо він це сказав «Ревізору»?
Готель «Україна» у Чернігові. Тут дуже холодно, але бачите, яка ошатна. Познаю, що цей сюжет ви обов'язково подивитеся, адже так просили на сайті нового каналу, на форумі, на Фейсбуці. Поверніться у готель, у якому минулому році вам відмовили. Я і моя команда знову в Україні. Ходімо на ревізію. Минулого сезону готель «Україна» зустрів ревізора негостинно. Ой, добрий день. Ні, неправда. Номер не показали, з директором поговорити не дали. Можна набрати, будь ласка, директора? Замість ревізії – брехня. Чи можемо ми зняти номер? Всі номери зайняті. Скажіть, будь ласка, у вас є вільні номери? І непорозуміння. Обманювати гріх. Цей великий піст. Ревізор повертається у новому сезоні і дає Україні другий шанс. Чи скористається ним готель? Ой, як холодно, боже мій. Сподіваємося на теплий прийом. Добрий вечір. О, програма «Ревізор». Як ви? Щось тут знов холодком віє. Не Оля звати, Фреймут. Я минулого року була сріблом, цього разу золотом. Бачите? Клас. У готелі «Україна» є різні ціни. Є люкс 620 гривень, одномісне напівлюкс 520. А якщо ви одинокий як пес, тоді живіть за 330 гривень, 0 копійок. У вас що сталося? Може, у вас щось болить? А у вас є номери? Як несподівано! Це заселено? Ажіотаж? Нічого, ми перестрахувалися. У готелі «Україна» напередодні заселилися мої колеги. Я вам розкажу. Він звукорежисер, вона адміністратор. Так от, Сергій Олександрович, да. Я вам бажаю хорошого вечора. Я йду до своїх. Дякую. А що з таке з дверима? Я як в під'їзд потрапила. Знаєте, є шкіряна куртка, я дермантинова. У двері в дермантинових куртках. Пробачте, можна до вас? О, привіт! А ось і наші першопрохідці. Таємні покупці Аня і Антон. Ну добре, вибачте, але я вас веселяю. Дякую. Подивіться, в які умови поселили моїх колег. Тут вони повинні зупинитися в обіймах один одного. А може вони не планували такої близької дружби і роботи? Подушками можна вбивати. Як труси, пам'ятаєте? Такі були сімейні труси у мужчин в Радянському Союзі. Вони коштували небагато, тому їх масово купували. А завбачливі господині потім з цих трусів робили ганчірки під ноги. Я знаю, я бачила це в під'їздах. Ось ці сімейні труси зараз на подушці ромашки. Подушка в пір'ях і пір'я на цих пір'ях намальоване. Ой, тут хтось полиняв. Якась чорна жінка тут ходила. Зелені рушники. Це для руки однієї. Це для шиї. А це для тіла. Ну, якщо ви Саша, тоді для обличчя. Саша, ну, ти ж тіло це не витриш. Ну, подивись. Ну, куди тобі? Ну, що, навіть отак от не замотаю. Вийди з душу. І що тобі? Хіба, ну, як, Сашка? Ну, куди тобі тим рушником? На голову. О! Це ліжко. О, ці мотиви трусів залишилися й на ліжечку. Фішка номеру? Ковдра манюсінька така, малесенька. Один закутається, інший прокинеться синім. Як курка з базару, бройлер. Постіль. А тут пристрасть, золото, сердечка. Волосся. Фу. Допомагає охолонути. Фу, який брудний матрас в плямах. Я недавно на форумі прочитала Фреймут та Фреймут, що собі дозволяє, якщо в людей немає грошей, і вони там виклали копійки за вартість номера, то звичайно, що матрас може бути в плямах. Мені здається, скільки ви не заробляли, ви маєте право на чисту постіль, ви маєте право на чистоту. Скільки ви не заробляли, ви маєте право на чистоту. Столик, як в плацкарті, стільці. Бідні, понищені, плямисті, страшненькі. О, вже зайшла. Як сейф сховався. Цей сейф ще треба знайти, ви бачили? Хопа, сейф, уявляєте?
Нічого собі, який сейф. Але от... А, ой, він закритий. Ти щось забув? Його не відчинити. Спробуємо вимкнути холодильник. Сашка знов з люстри на голові. Сашенька, чому ви так бурмочете? Мабуть, жаліється на умови проживання. В холодильнику є напої, є пиво для козака якогось і шум. Оцей комплект «Куток загадка», він мене дуже дивує. От для чого цей сервант? Що ти сюди покладеш? Фотографію коханого? Сашка, ця шафа тобі буде замала. Ну що ти, ну куди то? Маленька шафочка з дитячого садочку, мешканка. Потім ми подивимося на коридор. В коридорі ще один вішак. Я не розумію, нащо оцей надгробок, як з якогось польського цвинтаря. Ніби тут спочиває пам'ять про хороший готель. І оцей надгробок. Тобто дві одинакові дошки. Заходьте. Ох, килимок скручений рулетом. Кран-їжак. І от дивіться, які колючки. Правда, рукомийник чистий, є мило. Хоча, можливо, це і печиво, тому що тут не вказано, що це. Люстри, чисте дзеркало. Пліснява. Оу, як тут брудно. Душ дуже погано миють. Це ж пари. Обколота плитка і пліснява. Ну нормально, от я скільки вчу, дорогі готельєри, люди, покоївки, ну не налаштовуйте душ, ну дивіться, облились на душ, переключіть в режим крану, подивіться, який накип. Душу голівеньку не вмивали, це хитається. Хата без доброго господаря. Гляньте тут жіночки. На рецепції без змін. Похмуро і ось-ось гряне грім. Ревізор оголосить висновки. Відбулася ревізія у готелі «Україна» у Чернігові. Екстер'єр. Готель знаходиться на Красній площі. В центрі уваги. Дуже симпатичний будинок із колонами. Аристократичний у нього вигляд. Інтер'єр дивний. Він для Сашеньок, але не для Саш. Він надто тісний. Є меблі, але краще би їх не було, адже вони заважають. Дуже багато зайвого. Шафи схожі на надгробки, а сейф знаходиться за шторою і не працює. Чистота. У готелі «Україна» брудно. На матраці я знайшла різні-перерізні плями. Купа чорного волосся. Хтось моментально полисів у ванній кімнаті. Пліснява. Обслуговування. В тризірковому готелі повинно бути хороше обслуговування. Ви, пані Ірина, навіть не посміхнулися. Тобто я прийшла, ви як сиділи, сумна та невесела у темряві, так і сидите. А де ваша посмішка? Принаймні, вона ж безкоштовна. Ну, мені не посміхнулося, а от Україна зараз сидять, діти за диванами дивляться на вас, бабусі з дідусами обійнялися, дивляться ревізор. Навіть парочки зараз подружилися, тому що ревізор об'єднує. А ви отака сидите в темряві. Мабуть, вже пізно. Яка різниця? Посмішка, вона 24 години на добу. У готелі «Україна» брудно. Рекомендувати готель «Україна» у Чернігові ревізор вам, друзі, не може. До побачення. Дивіться далі. Просто зараз. Вперше. Детективний експеримент ревізора. Ось тут гроші. Я хочу розрахуватися копійками. Вдруге за другий сезон. Нова шокуюча та скандальна ревізія. Цього разу з кривавими наслідками. Шо? Хлопці, відійдіть від скла! Ревізор у Великій Британії. Приголомшливе викриття найпопулярнішого лондонського фастфуду. Ви уявляєте, що він тільки що сказав? От дуралей. Вар'ят. Нащо він це сказав ревізору? Паста Баста. Заклад, який ви так просили переглянути. Ходімо на ревізію.
Добрий вечір, добрий вечір. Просто тепленько. І зустрічають теплом, нарешті. А ви так посміхаєтесь радісно, бо ж найкращі посмішки міста. Богиня. А, от так навіть? Мос. А ви хто? Цар? Просто цар. Яна, ви хто? Оля Фреймур. Керівний мозок ревізора, царівна ресторанів і богиня готелів. У мене, бачите, що є? Ревізор. Я так хочу, щоб було десь тут. Ми хочемо дуже. Давайте розпочинаємо ревізію. Заходьте, будь ласка. Після кількох холодних прийомів у закладах Чернігова Оля вражена гостинністю персоналу. Сідайте тут, будь ласка. Ну що, друзі, паста-баста, стільці на різні смаки. Такий дерев'яний, високий, як ви. А ось трошки менший, як ви, але дуже такий красивий, витончений. Такий червоненький, як от мужчини на кухні. Привіт. І синій від холоду, як я, але я сподіваюся відігрітися. Прищепочками зачіплені сторінки дуже демократично. Ось таке віяло з декількох сторінок – це меню закладу «Паста-баста». Є грецький салат за 28 гривень. Найдорожчий делікатес із салатів – це дощечка з італійськими сирами – 59 гривень за 150 грамів. 25 гривень – макарони із овочевим рагу. Перед носом в мене у ці склянки і хліб. Вже є прибори, вони не просто кладуться гостеві на стіл поперед себе, а так як це піцерія, демократична, невимушена, яка не потребує особливого пафосу та дрес-коду, все викладено у склянку. Добрий день. Вікуся, богиня. Вікуся. Якщо ви богиня, порадьте щось божественне. Де вечеряти хочу? Дивіться, у нас є пасти дуже смачні. Ну, якщо паста-баста, давайте пасту. Пасту, давайте. Але я не їм м'яса, тому хочу чогось, можливо, вегетаріанського. Є шпінатний талітелі. Не підказуйте. Ви цар чи суфле? Шпінатний талітелі з овочним рагу. Дуже-дуже смачне. А є ще равіолі з сиром рикотта. Давайте тоді мені перший варіант. І мені, будь ласка, вашу найкращу каву. А що є молочне, але не капучино і не лате? І не макіято? І не гляса. Не підказуйте. Подивись. Що воно тут? Так, піскаро. Добре, давайте мені піскаро і ще салат, щоб ціна була 35 гривень. Спробуйте панцанело. Зараз перевірю ціну, він скільки коштує? Давайте я покажу. Ось, панцанело. Точно, 35 гривень, яка точність. Вікуся дійсно богиня, тому що я попросила салат за 35 гривень, мені назвали салат ціною в 35 гривень. А є тут ще хтось з офіціантів? Є. Я. А мозк. А мозк все добре. Якщо ви мозк, ви... Є питання до мене. Давайте, я до вас з питанням. Я хочу перевірити, наскільки ви орієнтуєтеся в вашому меню. Називайте ваші піци. З ветчиною і грибами, пізанська, 4 вкуса, 4 сира, з беконом і картофелем, гавайська, овочна піца, з м'ясним рагу, піца... З м'ясними шариками. Відмінно. Зараховано. А як ви живете так? І тут, і там? Ну, люблю працювати на кухні, а тут люблю спілкуватися з людьми. Розумна, красива, а чи охайна? Покажіть вашу кухню. Добрий вечір. Добрий вечір. Як ваше життя? Як вас звати? Оля. Олечка, розкажіть, домашня паста, це як? Де ви її робите? У нас є машинка, яку ми крутимо. И есть китчен, который делает разные пасты. Тобто це да. Формочки, які роблять? Да. Вот спагетти. Спагетти. А це для чого? Это у нас фузини. А це що? Это пастоварка у нас. Пасточка вариться? Только что варилась. А є у вас свіже м'ясо? Есть. Покажіть. Хоча шматочок мені. Ми сьогодні отримали, от ми нарізали. Це у нас свинина. Тобто ви багато м'яса? Ні. Трохи отримали, так, з'їли, так, і нове? Так. Свинину привезли 28 числа, так, нарізали. На вигляд вона дійсно не морожена, а свіжа. Отже, тут у нас заморожені броколі, морепродукти. А це? А ви морозите фарш? А що свіже робити? А як ж там свинина вкрала свіжа? А для чого морожний фарш? Піца з м'ясними шариками. Фарш ми робимо, заморожуємо, а потім пропускаємо. А фарш не легше зробити свіжий весь час?
Ну, просто фарш без ничего, вот такой простой, он идет только в эту пиццу с мясными шариками, которую мы, кстати, выводить собираемся из меню. Ну, и вот так приходится. Просто я с командою «Ревізор» боремося за свіже м'ясо. Я вас побачила свіжу свинину. Це не закономірність, це для окремого рецепту? Це окремий рецепт, який ми виводити будемо, кстати, да. По этой же причині. Можна? Можна. Давайте вашою рукою, тому що боремося за свіжі, вибачте, ну скільки там того м'яса? А так люди прийдуть, а ви їм свіже м'ясо, свіжий фарс, вони вас ще більше полюблять. Да, дякую. Отже, ще тут подивимось холодильник. Так, у нас тут равіолі. Бачите, тобто це не фарбники? Ні. А риба заморожена у вас є? А, ні, у нас є тільки карпаччо, ну, із заморожених, це тільки морепродукти. Тільки морепродукти, добре. Витяжки чисті? Чистенькі витяжки. Добре, піду. Пасті-басті, підлога дерев'яна, різні шматочки дерева. Сосна, дуб, ялина, ясінь. Все, що хочеш, дуже багато дерева. І на стіні, і на підлозі. Вікна скрізь. Подивіться, це ніби колиба у Карпатах, де вікна неправильної форми, тому я уявляю, як тут вдень світло заломлюється. Один промінець падає згори, інший зазирає із вікна з центральної вулиці, третій пробивається крізь куртки. Я думаю, вдень тут, напевно, набагато вражаюче. А тепер увага, друзі, подивіться на ці люстри. Тут у вас над головою висять не ябка, як я люблю співати, а ці лампи з свіжими квітами. Дуже багато поличок, над головою висять груші, чайники. Скільки разів я бачила за кордоном, що приходять такі сліпаки, вони не бачать в меню нічого, а прийшли з дівчиною, а вона на 30 років молодша, а вони хочуть самі замовити свою їжу, а соромляться, бо нічого не бачать, бо окуляри вдома забули. Так от, пасті-басті, як і в хорошому ресторані, де, який я бачила за кордоном, є окуляри для людей із різним зором. Ні, ну це поки що зору не додає, а оце, ой, ви так мені тепер близько, окуляри, ой, я так мріяла про це, я так мріяла, що в одному з закладів одягну окуляри. Я знаю, смішно мріяти про те, про окуляри, але я мріяла, тому що я теж погано бачу, я ношу лінзи. А тепер є можливість не обмежити себе у читанні меню. Прекрасно. Пішли по моєму рученята, хлопчики, дівчата. Спільний туалет. Це вперше я бачу, аби в туалеті була не картина, а телевізор. Мило є, мило пінка, холодна, тепла вода, дуже чистий рукомийник, рушнички. І ось ця величезна урна для сміття. Ну, все, тепер можемо приступити до їдження. Мені завжди неприємно, коли мені просять тарілку, і вона обпальцьована. У мене є спеціальне пристосування. Всі ж читали Агату Крісті, і вона радила шукати відбитки пальців ось як. У нас є грифель. Ось великий відбиток пальця. Ну, я в рукавиці, це не моє. Дорогі пани офіціанти, звертаюсь до вас як ваша колега, адже сама працювала офіціанткою. Прошу вас правильно носити тарілки. Чому? Тому що ось такі пальці навіть таку симпатичну страву роблять не надто придатною для споживання. Апетит падає. А кава дуже симпатична. Вибачте, а можна вас запитати? Це ви мені таку каву зробили? Пан цар. Так. Містер цар. Скажіть, що сюди входить? Молоко, кава, чорний ром, лікер кофейний і сахарний сироп. Тобто ця кава алкогольна? Так, слабо алкогольна. А ви мене чому не попередили? Це, мабуть, повинен попереджувати офіціант. Правильно. Але не по-царськи тактично. Пані колега, пан цар сказав, що це не царська справа пояснювати інгредієнти. Ви знали, що це алкогольна кава? Знала. Чому мене попередили? Ви хочете, щоб я напилася і... Ай!
Золото! Сріб кидалося золотом, так? Ні, я ж не спіла пояснити, ви сказали, давайте мені пескару. Де ж стрілки перевели? Принесли мені пасту ручної роботи, овочеве рагу. Місяць мозок натирає пармезан. Скажіть, коли вам розпадуть. Так, ще люблю багато. Потрі. Коли хочете пармезану, не соромтеся. Так я. Та дякую. Дякую. Я бачила кухню, вона чиста, тому зможу спробувати розказати вам, який смак у цих тальятелі. Смачно. Проходьте мені, будь ласка, вибачте. Можна? Пожалуйста. Дякую. За салат панцанелла, шпінатне тальятелі з овочевим рагу, а також за каву 82 гривні. Я знаю, що багато людей мріють про ресторани. В них, можливо, немає готівки, але в них є копілочка. Ось, я прийшла до вас з копілочкою. Ось тут гроші. Я хочу розрахуватися копійками. Можна. Можна? Можна. Так от, тут 82 гривні, я хочу залишити 120 гривень, а решту здачі мені принесете. Добре. Щедрі чайові можуть не лише ощасливити, але й спантеличити. Мені принесли здачу. До речі, скільки здачі? Здачу не перераховували. Не перераховували? Не перераховували. 8.08 принесли, тобто 15 хвилин. Ви мене розраховували, в принципі, втомились? Добре, адже ревізор оголошуватиме висновки. Я провела ревізію у закладі «Паста Баста» і хочу поділитися враженнями. Заклад знаходиться на проспекті Миру. Неподалік від центру заклад схожий на Луфську піраміду. Інтер'єр свіжий, незвиклий, багатовіконний, багато дерева, каміння, натуральних квітів. Мені дуже сподобалася ця люстра, в якій висять... Що у нас зимою здесь сніжинки, літо, весною цвіти, літом ще ми не придумали, що буде. Тобто видно, що це втілення вашої мрії. «Паста Баста» – особливе місце, адже тут на вході моя мрія – окуляри для тих, хто погано бачить. Чистота. У залі чисто, в туалеті чисто, на кухні чисто. Ціни. 82 гривні був мій рахунок. Я розрахувалася копійками по гривні, по 10 та по 25 обслуговування. Пан цар, коли я запиталась, які інгредієнти входять до моєї кави, я б там запідозрила, що там є трохи алкоголю, ви сказали, що це компетенція богині, офіціантки, так? Тобто ви просто зіштовхнули свій обов'язок на дівчину, на богиню. Отакий ваш колега. Тобто це було не зовсім професійно і не по-джентльменськи. Ну, як на мене, мені це дуже не сподобалось. Коли несете людям алкогольні напої, будь ласка, попереджайте, адже до вас приїжджають люди і на машинах, і, можливо, ті, які вживають ліки. На кухні Олексій дуже сміливо шпурнув у смітник фарш, тому що свіже м'ясо я знайшла, але в маленькій кількості. Скажіть, будь ласка, місяць мозок, чи може це бути гарантією, що віднині паста Баста не буде користуватися замороженим м'ясом? Да, ми обіцяємо, що ми більше не будемо користуватися цим м'ясом, ми виведемо ту піцу, яка була з таким м'ясом. Бо морожене, тим більше, якщо до вас ходять діти, краще не потрібно. Согласна. Тарілки. Ви бачили це, так? Тобто, коли я провела досвід, то відбитки пальців залишились. Я собі сміливо тримаю цю тарілку, бо я в рукавичках. І це дуже зручно, не випадково офіціанти носять рукавичку. Я була офіціанткою. Тарілки можна носити по-різному, але коли ви у рукавицях, ви можете взяти декілька тарілок, і вам буде не страшно, що ви залишаєте відбитки, розумієте? Я хочу, аби на майбутнє ви обов'язково скористалися цим правилом. Ось вам рукавичка, нехай вона буде вам сповнена. Ви молоді. Ці проблеми, на які я вказала, вони дійсно суттєві. Ну їх же ж можна ліквідувати. Я дуже хочу, аби ви це ліквідували. Добре? Дуже дякую вам. А так як ви мені гарантуєте, я хочу сказати, що ревізор рекомендує «Пасту Басту» всій Україні! Ура! Ви молодці! Молодці! Це ваше! Вітаю вас! Ви молодці!
Дивіться далі. Просто зараз. Вдруге за другий сезон. Нова шокуюча та скандальна ревізія. Цього разу з кривавими наслідками. Шо? Хлопці, відійдіть із скла! Ревізор у Великій Британії. Приголомшливе викриття найпопулярнішого лондонського фастфуду. Ви уявляєте, що він тільки що сказав? От дуралей. Бар'ят. Нащо він це сказав ревізору? Наступне відео. Не радимо дивитися людям із вразливою психікою. Друзі мої, бачите, що за моєю спиною? Піцерія Марконі. Минулого року ви і ревізор вже мали можливість зробити тут замовлення. Щоправда, take-away. Минулого сезону Оля перевірила послугу доставки їжі одразу трьох місцевих піцерій. І дзвоню у піцерію Марконі. Какой? Середню маргариту і десерт, якесь тістечко італійське. Лідером за швидкістю доставки і якістю страв стала піцерія Марконі. Піцерія Марконі. Вони мені привезли замовлення першими. Це італійський десерт тірамісу. А чим їсти? Недоліком стала лише відсутність приборів. Тож ревізор дає Марконі шанс. Цього разу не заочно, а особисто. Походіть, подивимося, що тут відбувається у справжній піцерії. Такі цікаві в них хостеси в камуфляжі. Добрий день. Програма «Ревізор». Правда? Це обслуговує. Тут стоїте ви три омаренечі? Так. Да. Пісню співаєте? Угу. Співайте. А що таке спецобслуговування? Я завжди багато разів чула про це. О, як холодно. Але не розумію, що це. Без коментарів. А хто ви? Я? Так. Адміністратор. Позазакладний. І ви тут весь день стоїте на дверях? Так, да, да, да. Тобто ви нікого не обслуговуєте? Ні. Яка дивна посада. Як вас звати? Людмила. Людочка, тобто ваші обов'язки входить обманювати людей? Ні. Тобто у вас там немає відвідувачів? Нема. Немає? Справа в тому, що заглядівши здалеку мужчин в такому камуфляжі, які далеко не хостеси, я попросила своїх колег зайти всередину закладу Марконі зробити замовлення. Алло. Привіт, Людочка. Да. Людочка, я стою зараз на вході закладу Марконі, піцерія. Скажи, будь ласка, ти можеш пояснити, що там відбувається, тому що мене не пускають всередину. Ну, здесь обслуживание идет повним ходом. Тобто є відвідувачі? Є посетителі, звісно. Ви зробили замовлення? Так. Да. Так, ми вже посидаєли. Дякую, Людочка. Ну, пані адміністраторе, що ви тепер скажете? Ну, ви тільки що чули, наша колега в цьому закладі. Як же ж так? Ви ж кажете, що там немає відвідувачів. Без коментарів. Ну, звісно. Все і так зрозуміло. Ви розумієте, що ви зараз порушите закон? Тобто ви тримаєте в заручниках відвідувачів? Здається, адміністратора більше турбує власна зовнішність, аніж власні клієнти. А ви, мужчина, служба безпеки, ви розумієте, що у вас там зараз люди, яких ви тримаєте? Без коментарів. І вам цю фразу сказали. Вочевидь, інтереси цих двох людей для них важливіші інтересів відвідувачів. Випускайте людей, це незаконно. Будемо відпускати. Це кіднапінг. Ви тримаєте людей тут. От люди, тут їхні друзі, родичі, які ви маєте право тримати. Боже, бідні люди. Адміністратор на аргументи не реагує. Викрадення в людей входить у ваші норми, це нормально. А ось дивіться відвідувачі. Боже, Людочка, а ти можеш когось попросити вийти з закладу разом з тобою? Зараз попробую. Оля вертається до входу. Двері досі не відчинили. У вас люди зараз будуть виходити, яких немає. О, бідний, а от і хлопчик. Що у вас там відбувається? Вас не відпускають? Нікого немає, нас ніхто не випускає. А де наша панна в шубі? А, ви тут. Жіночко, жіночко. Подожди. Вас тут люди хочуть вийти, жіночко. Адміністратор робить холоднокровний вигляд, ніби нічого не відбувається. А тим часом за зачиненими дверима піцерії збираються відвідувачі. Серед них перелякані діти. А офіціанти кажуть, що не можуть відчинити двері. Хіба запасного виходу немає? Ситуація загострюється. Біля закладу збирається обурений натовп.
шокований тим, що відбувається. Оля намагається хоч якось вплинути на працівників піцерії і розрядити напругу. Друзі, ви можете покричати «Відчиняйте», добре? 3, 4. Відчиняйте! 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 Минуло понад півгодини, а працівники Марконі продовжують випробовувати нерви відвідувачів, насильно тримаючи їх у заручниках. Нагадаємо, що серед них багато дітей і наші колеги. Боже, бідна дитина хоче вийти. Діти просяться нам. Ви викрили людей, вас, от дивіться, дитина неповнолітня. Ви розумієте, що ви робите? На камери, публічно. Вам смішно? Дитина хоче додому. Випускаємо людей? Невже в пані адміністратора нарешті прокинулися людські почуття? Тобто ви не випустите? Вам весело? Це вже не смішно. Ревізор не на жарт занепокоєний станом людей, яких вже майже годину насильно тримають під замком. Тож викликає міліцію. Алло? Так. Добрий день, це Ольга Фреймут, програма «Ревізор. Новий канал». Я дзвоню із закладу піцерія «Марконі» Рокосовського, 16А. Тут цілий заклад людей, діти просяться на вулицю, але відвідувачі не випускають. Направляємо. Тільки швидко. Навіть в ревізора починають здавати нерви. Напруга серед людей зростає. Цілий заклад людей. Ми не можемо їх... Ну, ясно, що вони не побачили, вони дуже хотіли мене мати в своєму закладі. Але до чого тут відвідувачі? А на що ви таке робите? Цирк такий зробили. Я вас маю право знімати. Я дуже добре. А ось наслідки цього цирку. В одного з відвідувачів таки не витримали нерви. Відкривайте двері. Люди просяться на волю. Скажіть, будь ласка, що там відбувається? У нас не випускають, а що не? Хлопці, відійдіть зі скла! Діти, почекайте, стоп! Діти, обережно! Не поріжтеся! Там діти, розумієте? Відкривайте двері! Вам то... Дивіться на вираз обличчя цієї жінки! Ви розумієте, що ви в заручниках тримаєте людей? Вам смішно? Як ви можете сміятися? Прийде міліція, зафіксує факт викрадень. Правильно, пусть займається цим вже міліція. Вже... Тоді чекаємо, так. Чекаємо на міліцію, так. Позор для Чернігова. Ні, це не ваш позор, це позор оцієї окремої людини. Це не ваш позор, це позор окремих людей. Господи. Дівчатка, дякую. Як, у вас все нормально? Так, там жінці плохо. Жінці погано. Що з тобою? Все довго чекав. Ні, давлення піднялося. Є в когось валідол? Валідол є, так почекайте. Одна так, дайте валідол. Хлопці, скажіть, чому вас не відпускали? Не знаємо. Всі ігнорують взагалі повністю. Тобто ви просилися, щоб вас... Да. Двері у них порізана нога повністю. Вперед, туди, давайте, я тут перекручу. Де? Де вони? Хлопчики, хто тільки що був в закладі? Вибачте, хлопці, можна? У вас нога порізана? Так. Да. Покажіть. Викликайте швидку. Добрий день. Новий канал. Тут перерізана вена в людини Рокосовського, 16А. Будьте в автобусі нашому, я вас прошу. Можете от у цей... В місті неможливо докликатись ні швидку, ні міліцію. Приїжджайте, наведіть порядку. Просилися, вон діти просили, щоб випустили. Звісно, поки... Здравствуйте. Здравствуйте. Можна вас? Як вас звати? Гавриленко Юрій Павлович. Пане Юрію, що відбулося? У нас відбувалася зйомка. Я прийшла. Ну, на камеру реагують неадекватно. Вони закрили двері і не відпускали людей. Тут були діти, люди. Люди просилися, їм відкривали двері. І одні з відвідувачів просто вибили двері. У кого нога порізана? У вас порізана? Да. Ого.
Будемо викликати швидку допомогу. Ми викликали. Ви викликали? Покажи. Швидка їде дуже довго. То людина знаходилася в закладі, просилась, там повна купа дітей, дітей паніка, їх не випускали на вулицю. Що відбувалося? Ну, ми покушали, а потім хотіли виходити, а двері була закрита. Ви просилися вийти? Ну, так. Да. Підійшли к двом офіціанткам і спросили бармена. Бармен сказав, вас ніхто не випустить поки. Може, дівчині стало погано серцем, її не випустили. Давали таблетку, вона просто зблідла і по стінці сповзла. Ну, це, ну як? Хто за це буде нести відповідальність? То розкажіть, ви просили, щоб вас... Ви... А як же, ми 2 години просиділи заложниками. А як ви вийшли? Через чорну кутку. Ви бачили, там дівчинці стало погано і так. Намагалися... Так. То хлопці, ви можете... Ну, її не випускали. Ревізор не міг залишити хлопця, який ціною власного здоров'я визволив заручників з полону піцерії Марконі. Звісно, ми дочекалися швидкої. Героїчний вчинок коштував йому 10 накладених швів. Ну що, друзі, ось так сумно закінчилася ревізія у піцерії Марконі у місті Чернігів. Я прийшла з відкритим серцем, тому що минулого року цей заклад першим мені у готельний номер доставив піцу та смаколики. Цього разу мене навіть не пустили на поріг. В цьому закладі були наші таємні покупці. На жаль, їх та інших відвідувачів насильно позбавили волі. Люди просилися на волю, діти просилися додому, але ніхто не відчиняв двері. Охорона, бармени на власний розсуд вирішили тримати людей у заручниках. Чим це закінчилось? Чернігів стривожений, в нас є 2 потерпілі. Мені дуже сумно. Мені дуже сумно, тим більше відвідувачі, які покидали цей заклад, казали, що кухня тут чиста. Враховуючи все побачене, рекомендувати піцерію Марконі у Чернігові ревізор не може. Не може. Дякую вам. Дивіться далі. Просто зараз. Ревізор у Великій Британії. Приголомшливе викриття найпопулярнішого лондонського фастфуду. Ви уявляєте, що він тільки що сказав? От дуралей. Бар'як. Нащо він це сказав ревізору? Неподалік від Бікбена, Вестмінстерського аббатства та самої Темзи є заклад. Його мені радили на форумах міста Лондон. Це класичні fish and chips. Ходімо на ревізію. Традиційні британські fish and chips. Рибка та картопелька. Бачите, от тут метушаться хлопчики. Невже слава про ревізора і Лондона дісталась? Добре. Привіт, хлопці. Дуже пахне рибою. Привіт, хлопці. Sorry, I know that you're the best fish and chips in the town. We are Ukrainian TV station. Ми українське телебачення. Можна у вас щось замовити? Don't you mind? Ви не проти? Добре, що не на вихід вказує. Там каса. Що це таке? Це їдальня, в яку панянкам заходити не варто, тому що голова буде смердіти картоплею та рибою. Вам то треба. Але це те, що кожен має спробувати. Британці їдять перед телевізором ввечері на дивані ось такі страви. Або сосиски з картоплею, або рибку з картоплею. Воно смажене, в олії. Ну, можна для того, аби сумління не дуже мордувало, замовити ще саладу. Інтер'єр. Подивіться, невеличкі столики, які легко витирати. На столах завжди є кетчупи, майонези і люди тут довго не сидять. Тут подають страву всю в олії, тому телевізор, бачите, заплямований пальчиками, відбитки пальців. Люди самі здаються, а може вони ревізор дивилися і тикали мені, дивіться, дивіться. Пташки схвилювалися, навіть канарейки знають, що зараз відбудеться. Похід на кухню, правильно, канарейки? Доброго дня. А ця жіночка, здається, не в захваті від нашого візиту. Я телеведуча з України. І я хочу показати українцям найкращі fish and chips у місті. Добре. Дивіться, швидко переконала. Чи не могли б ви розповісти про ці страви? Найпопулярніша – тріска з картоплею. Ось тріска. Це тріска? Так.
Але вона виглядає такою засмаженою. Так і є. Але я бачу тут дуже модних та класних людей. І їх не турбує, що вони їдять таку дивну їжу? Британці полюбляють це? Так, це дуже популярні страви. А хто відкрив цей заклад? Мій батько. Ваш батько? Так. Але зараз його немає, він у відпустці. Добре, переказуйте йому вітання. А як вас звати? Айсель. Отже, я можу тут щось замовити? Звісно. Дуже дякую. Привіт, хлопці. Привіт. Вибачте, що заважаю. Без проблем. Мені потрібні класичні фішн чіпс. Класичні, добре. І напій, який до них пасує. Отже, мені набирають картоплю фрі у паперовий конвертик. Ось так? Це схоже на квіти. Ніби квіти дарують. Букет. Дійсно, букет. Букет квітів. З рибкою? And this, guys. А це що? Можна мені скласти в цей пакет? Залишити пакет відкритим чи... Так. А скільки тут калорій? Одна. Одна? Гарний рекламний трюк. Поки мені спакували цей пакунок з мільярдом калорій, покажу вам ціни. Отже, крім риби, можна купити собі пироги британські. А можна замовити ще й пиріг? Британський класичний пиріг. Бачите, пироги. М'ясний пиріг із печінкою 2,20. Можна з телятиною, це така сама ціна. Потім бургери теж тут продаються за 2,70 фунтів, звісно. І у нас є chips and extras, це приблизно 3 фунти за отакий букет з рибою та картоплею. Хоча тут багато олії, бруду я не бачу, потім зашмигну, спробую, подивлюся витяжки. Який конкретно пиріг хочете? Дуже традиційний британський. Що б ви порекомендували у Британії? Який пиріг замовити для українців? З яловичиною і цибулею. З яловичиною і цибулею, добре, як вас звуть? Том. Отже, яловичина і цибуля від Тома. Том порадив? Ха, Тома попробуй не псувати. А Том так схожий на Джеймса Бланта. So many salt. Так багато солі? Ви жартуєте? Я маю зробити так само? Так, чіпси і сіль. А ви що, ніколи не їли солених чіпсів? Ні, ми не їмо таке в Україні. І що далі? Okay? З вами все буде добре? Так, тепер це потрапить донизу і починаємо знову. А можна скуштувати? Звісно. Дуже гаряча. Смачно. Так. Достатньо солоне. А навіщо вам це? Ми робимо програму для українців про британську їжу. А ви в правильному місці. Окей. Щастило. Дякую. А ви сидітимете тут чи спакувати із собою? З собою, але сидітиму тут. Фреймут – міс послідовність. Можна пройти сюди, аби подивитися ці цибульки та інші речі? Добре. Пішли, нас пускають на кухню. Отже, подивимося, як готують фішн чіпс. Заходимо на кухню. Ви не проти, якщо я покажу українцям кухню? Цю атмосферу. Он там бос. А що це бос? Це картоплі на обід. Так багато? Люди в Британії в обід в цьому маленькому кафе з'їдають смітникове відро картоплі. О, Боже. Це так багато? Цього вистачить тільки на годину. За годину з'їдають оце смітникове. Що, правда? А дивіться, як запаковані ніж та серветки. До речі, чисті на вигляд. Тут мені вже пиріг весь має. Це мій пиріг? Так. А хто це плаває? Риба. Зрозуміло. Так. Олія для риби. Дивіться, яке відро. Басейн. Ого, риба плаває. Дивіться, спіймали рибу. Олія. Але олія дуже темна. В мене є підозра, що її міняють не дуже часто. А як часто ви змінюєте олію? Олію? Так. Що два тижні? Кожні два тижні? Так, один-два тижні. Один-два тижні? Добре. Ви уявляєте, що він тільки що сказав? От дуралей. Він сам чесно зізнався, що олію тут змінюють раз на два тижні. Вар'ят. Нащо він це сказав ревізору? Не дивиться українське телебачення, сам собі нашкодив. Тут картопля. А тут що? А ви суп? А це супи? Так. Дивіться, а тут у нас горошок, супи, соуси. Також квасоля, це те, що їдять британці. Боже мій, злата, ти ж британка. Уявляєш, що їдять твої побратими? А чого вони пакетики від чаю не викидують? А знаєте чому? Тому що, напевно, комусь їх ще раз завалять. Тому чай замовляти не буду. Сяду біля мужчина задумливого, який читає газетку. Бачите, за традицією можна стільки гріхів приховати. Тобто, якщо королева Єлизавета, їй все пробачається. Якщо Біг Бен, навіть якщо він буде на 5 годин відставати, йому теж все пробачить. І класичним фішн-чіпсам люди ці впродовж 30 років пробачають те, що я не пробачила ніколи. Олію, яку змінюють раз на два тижні. Давайте поки що роздивимося, з чим тут пакують цю їжу. Отже, у нас є кетчуп, сіль,
І ось цей соус. Баночки дуже зальопані жирними масними руками. Видно, що 30 років не змінювали ці сільнички. Підставки всі в ржавчині і вкриті павутинням. Але що мені подобається у Британії, навіть якщо ти прийдеш у генделик, тобі запропонують замінювач цукру, тому що є люди, які не можуть їсти цукор. Thank you so much. Дуже дякую. Мені подали дві білі коробочки. Пахне дуже смачно. Мій пиріг, я розріжу, покажу. Бачите, який він? Ніби з повидлом. Насправді це тушкована печінка. Зараз ще хочу подивитися інтер'єр. Ресторан має два відділення. Перше відділення працює для тих, хто сюди приходить швидко замовити їжу в ланчтайм і бігти на роботу або в сім'ю. До речі, вікна дуже просторі, великі, тому самі кухарі приваблюють клієнтів. А потім, якщо пройти далі, в глибині є ось ця їдальня. Всі столики зайняті. Стеля офісна. У нас такі стелі у дешевих готелях. Вона мені страшенно не подобається. До речі, витяжка працює погано, бо я зараз чую запах риби та картоплі. А, ось тут туалет. Ходіть. Так, отут же краще пахне свіжо, пахне конваліями та волошками. Боже, тут мало місця, подивіться на цей рукомийничок. Червоне – то любов, а синє – то холодна вода. Теплої води немає. Дуже дивно, тому що масні руки після риби хочеться вимити, але є... Ой, і холодної води немає. Води немає, тому руки тут роби, що хочеш. А можна ж об телевізор чи сільничко протерти? За традицією. Зато є туалет, є білий туалетний папір і брудний рукомийник. У туалеті брудно, хоча є знак «вимийте руки» самої води нема. А ще цікаво, чи у Британії жують жуйки. Я пропоную зараз зазирнути за перший столик, який мені потрапив. Оцей стіл. І так, тут є жуйки. Дивіться. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Сім жуйок на одному куточку. Ой, здається, британці запідозрили неладне. Заберіть камеру з мого обличчя. Добре, пішли. Пробачте, хлопці. Вимкніть камеру. Виходьте, хлопчики, виходьте. Окей, це ново. Виходимо. Це дуже гарно почалося. Але чому? Це я вас питаю, чому? Тому що я одразу пояснила, що хочу показати тут усе. Щасти вам, я надішлю вам запис програми. Це прекрасна програма. Дякуємо, що все показали. До побачення. Так все гарно починалося, але коли я залізла під стіл, мене випхали. Ха! Це теж дуже традиційно. Я показала вам заклад, який у Лондоні вважають найкращим із подачі риби та картоплі. Заклад називається Laughing Hollywood. Екстер'єр. Laughing Hollywood знаходиться на невеличкій ресторанній вулиці, де живуть фастфуди. Навколо офіси, тому люди сюди приходять на час обіду попоїсти швидко. Вулиця називається Stratton Ground, номер 38. Вивіску не змінювали 31 рік, адже заклад заснували в 1982 році. Інтер'єр Laughing Hollywood дуже-дуже класичний. Є витрина, буфет, де подають фастфуд, а інша частина для тих, хто хоче сісти, попоїсти і почитати газету. У закладі Laughing Hollywood дуже багато людей, всі столики були зайняті. Довго засиджуватися у Laughing Hollywood я вам не рекомендувала, адже ви бачили, в якому стані кухня, запах мандрує залом, сідає вам замість серпанку на лице, і ви, засмерджений, повертаєтесь в свій офіс. А для чого, щоб ваші колеги знали, що ви їсте fish and chips? А може ви в когось закохалися, а він вас понюхає, а ви рибою смердите? Бо чистота тут сумнівна. Коли я зайшла до туалету, то теплої води і холодної води не помітила, хоча був знак, який закликав мити руки. А де їх мити? В темзі? Соуси замурзані, а під столами жуйки, телевізор у пальцях. Ціни. Мій рахунок обійшовся в 13 фунтів 25 копійок, це майже 170 гривень. Особливість закладу Laughing Hollywood тут виправдовують себе традицією і маніпулюють любов'ю довірливих британців. Адже обслуговування сумнівне. Так, я прийшла, мені посміхнулися, бо всі раді рекламі, але в момент, коли побачили прискіпливість ревізора, зрозуміли, що я тут не просто так. Їхня посмішка змінилася на інтернаціональне. Заберіть камеру з мого обличчя. Вимкніть, будь ласка, камеру. І є причина. Адже, друзі,
Ви бачили Олію? Її у Laughing Hollywood змінюють раз на два тижні, а має це робити декілька разів на день. У Laughing Hollywood разом із Fish and Chips, разом із традицією, людям пропонують смерть. Це дійсно дуже-дуже небезпечно. Враховуючи те, що я вмію закривати очі на чари, на традиції і на загальну думку, навіть в величезної Британії, ви все бачили, ми не приховали нічого. Рекомендувати заклад Laughing Hollywood у Лондоні ревізор не може. Україна, ось вона Європа, ось я ваша. Приходіть в інших каналах. Я і команда любимо вас. Телеканал «Новий канал» та програма «Ревізор» не співпрацюють з закладами на замовлення, не рекламують закладів та не отримують гроші за знімання на їх території. Усі рахунки за надані послуги та харчування, а також рахунки за зіпсовані під час перевірки елементи інтер'єру, сплачує телеканал «Новий канал». Березень 2014-го. Чекайте на новий, четвертий сезон «Ревізора». Якраз сказала я з Вадим. Немає на нас Олі Фреймут. Немає. І ви таке пережили? Пережив. Та вже нічого не зробите, вибачте. Замовчіть. Гулька! Гулька! Я вам випить посоветую. Хороша порада. А ви на таблетках сидите? Так. Да. А чого раптом? У ванні, кімнаті? Голі тіла. Якщо б ви позвонили нам, ми б тут красну дорожку постелили. Класно! Вибачте, тут хтось є? Я іспугалась просто. На щастя!